А это американец Кевин Чандлер. У него болезнь, которая поражает мышечную систему. Он прикован к коляске, но вот недавно друзья Кевина решили отправиться в путешествие по Европе. Взяли Кевина с собой, поместив своего друга в рюкзак. Так удобнее, ведь парни побывали там, куда колясочнику не добраться. Катакомбы, пещеры, горные монастыри, замки, рюкзак. Все это время друзья носили по очереди. Віктор Шмалько з маленького села Волоське, що на Дніпропетровщині, теж просувається на інвалідному візку і мріє про далеку подорож. Чоловік без ніг керує цілою бригадою комунальників. Його покликали на роботу, бо він був найкращим із усіх претендентів, хоч і не мав спеціальної освіти. Через важку хворобу та зайнятість на роботі чоловік не завжди має можливість вийти навіть на прогулянку. Але мрія про подорож таки мала здійснитися. Перекопаєте і кинете 63-ю трубу. Чехол. Чехол. Він роздає завдання підлеглим. Два дні його не буде на роботі. Вперше за 40 років поїде на екскурсію до столиці. Про це дізнався щойно. Ну, якщо що, я на зв'язі буду. Віктор Шмалько працює в комунальній службі села Волоське на Дніпропетровщині. Риє траншеї, прокладає труби. Ще й керує бригадою з 8 робітників. В нашому підприємстві він другий пілот. Когда я на месте, значит, он руководит только бригадой, когда меня нет, там, или где-то я на выезде, или в командировке, он берет на себя полноценное руководство. Роботи не боится. Треба копати – копає. Треба лізти в колодязь – лізе. Хоч маленький, ну нічого, залазив, вилазив. Де ребята помогають, де сам злазив. Ноги Віктор втратив майже 30 років тому через хворобу судин. 23 года начали от это болеть у мене ноги вже. І так більше всього, що в мене воно це все случилося після армії. Протези не любить. У них незручно пересуватись. Ходить ось так, на колінах. А замість інвалідного візка керує славутою. Заводиш, вижимаєш, включаєш, відпускаєш, їдеш. Віктор не звик жалітись на життя. Він без ніг, але майстер на всі руки. Власноруч побудував величезний будинок. Займається городом та садом. Вирощує виноград і малину. Тримає худобу та ловить рибу. Завжди зайнятий, завжди комусь допомагає. Іди сюди, держи мене. Во, іди, іди. Во, бачиш? У Віктора велика родина. Дружина Світлана, з якою разом уже 30 років, дві дочки. Старша вже подарувала першого онука. А нещодавно видали заміж і молодшу – Олесю. Гуляти весілля молодята не збирались. Батько наполіг. Він такий, каже Олеся. З дитинства вчив нас не боятись труднощів та вірити в себе. Він нам допомагав. Він нам в усьому підказував, що треба робити, що не треба. В усьому підтримувати одне одного. Головне кредо родини Шмалько – все робити разом і мріяти теж разом. Йому дуже хотілося хоч трішечки десь якогось побачити, чогось миру якогось побачити. Бо він ніде не був у нас. Оце після армії, як з ним таке сталося. І ми більше ніде з нами не вийшлося з ним поїхати. Києво-Печерська лавра. Ось куди найбільше мріє поїхати Віктор, каже Світлана. Там родина ніколи не була. Ми з'їздили, але так нам не пощастило в тому, що в той день якраз санітарний день був по Києво-Печерській лаврі, і де там ще була запланована екскурсія, ми ніде так і не попали. Світлана збирає речі. Ми їдемо до Києва. Хоча Віктор про це ще навіть не здогадується. Для нього це сюрприз. У селі зараз кладуть нові труби, тож Віктор весь у роботі. Він навіть не одразу помічає, що ми під'їхали. Віктор Іванович, а ви до нас? Ну що, приїхали за нами їхати до Києва, побачити Києво-Печерську лавру. Уже зараз? Прямо зараз прямо так і їду. Так що збирайся. Борися, будеш місто в мене. Дорога до Києва. 8 годин очікувань та роздумів. Одне очікування цього всього, що тобі такий, ну як сюрприз там, от це то весь, воно чуть-чуть хвилюється, звісно. На території Києво-Печерської лаври нас зустрічає отець Агафон. Він сьогодні проведе екскурсію для Віктора і Світлани.
На территории ближних пещер находятся два храма. Это Крестовоздвиженский храм над входом в пещеры ближние. И тут на втором этаже храм в честь всех преподобных отцов наших печерских. В народе называется теплый храм. В этом храме находится на иконостасе чудотворная икона Божией Матери Успения Пресвятой Богородицы. Копия той древней иконы, которую Божия Матерь передала преподобному отцу нашему Антонию, основателю нашей Святой Лавры. Господу помолимся, Господи помилуй, яко святий Боже наш, во святих почиваєше. Кількагодинну екскурсію завершено. Отець Агафон благословляє подружжя та вітає з ним святого Миколая. Святитель Миколай всім старався допомогти, утішити как-то, дарувати надежду. Вам желаємо, щоб і в дальнейшем на вашому життєвому пути тільки хороші люди Господь вам посилав. Це дуже приємна несподіванка, що так сталося. Що ми через скільки років попали, збулася наша мрія, ми попали в Києво-Печерську лавру. Враження такі, ну, незабуваємі, приємні враження. Пам'ятаєте, яким ми зустріли його в селі? Весь в турботах, завжди зосереджений, серйозний, справжній господар. Але погодьтесь, зараз він інший, втомлений, наче після важкого робочого дня, але усміхнений, щасливий, адже здійснилася його мрія. Прощай, Київ, приїдемо ще. Як там підлеглі без нього? Чи все зробили як слід? Такі тепер роздуми. Вдома ж у селі прокладають труби. Завтра знову на роботу. Та попереду ще 8 годин дороги. І вже нові мрії.